безумовно, Путіна лякає перспектива України в НАТО. І наявність України в НАТО позбавляє його можливості проводити військові операції проти нашої країни. Інше питання і інша проблема, що і багато наших партнерів також бояться присутності України в НАТО. Тому що тоді вони отримують угрозу військового конфлікту з Російською Федерацією. І тут є безумовна проблема, і Росія все буде робити для того, щоб не допустити просування України в напрямку євроатлантичної інтеграції. Але, вибачте, а хто такий Путін, що він буде визначати долю України і долю НАТО? Хто він? Тому я вважаю, що нехай російські пропагандисти коментують його вислови. А ми повинні робити свою роботу, ми повинні просувати в напрямку європейської та євроатлантичної інтеграції, незважаючи на російську балаканину. Я переконаний, що змін до Конституції можливо, для цього повинен бути референдум всеукраїнський. І в випадку, коли українці підтримують цю тезу, ми повинні її імплементувати до Конституції.